Відводочок Buckfast з маткою ІО штучного запліднення Buckfast B21 через півтора місяці. Зараз вже 20 липня, закінчує цвітіння соняшник. І от я хочу показати, які рамочки медові. Це крайня рамка, а інші рамки ще тільки починають печатати. Ось я тут бачу і білу печатку, і змішану. Ну, зараз ми пороздивляємося трішки. Ось ця рамочка з іншої сторони. От в них така суха печатка. От починає, тут була мокра. Ну, це крайня рамка і старий сот. А от вони вже тут печатають. Такі от рамочки. Цей відводок розвився до 10 рамок. Тобто матка насіяла 3, ну 4 рамки розплоду. Печатно було перед соняшником, от вони повиходили, зайняли 10 рамок. За 11 днів залили всі 10 рамок медом соняшниковим і вже починають печатати. Тобто, ну я був вражений, мені це сподобалось. Дві рамки розплоду залишилось, рамку матку зажали на двох рамочках. Ну, ми їм допоможемо трішки. Так, от розплодна, одна з розплодних рамок Buckfast на соняшнику. Тобто іде активний взяток соняшника. От вони так. Тут щільно. Пчолки риженькі, от трутні, теж з рижими кольцями. Розплодик плотненький. Ось такий от розплодик. Подковка. І плотний розплод. Аж донизу. І вже пчоли виходять і заливають відразу соняшниковим медом. От розплодик тут повиходив, і вони все заливають мідком одразу. Тобто все залито соняшниковим медом. Такі 10 рамок. Ну, ці вже починають печатати, є такі, що ще нектар там. Тобто маленький відводочок такий. 4 рамки розплода. І вони прекрасно себе показали. Мені сподобалось. Незвично дивитись, такі рижі пчолки. Вони виглядають крупними. Вони такі хороші, як такі крупні пчоли-зборщиці. Маленьких я майже не бачу тут. От я тільки думаю, чи вони пролізуть в 5-мм рішотку пильцевлавлювача. Відводок від матки штучного запліднення Buckfast B21. Я зараз не димів на них взагалі, маска відкрита. Таке враження, вони наче мене і не помічають собі. Літають тихенько. Миролюбиві пчоли.